Marysia za nas.
Хай буде честь і хвала і прославлення Ісусу, честь і подяка вічна. Хай буде Ісусу честь і хвала. Хай буде честь і хвала і прославлення Ісусу, честь і подяка вічна. Хай буде Ісусу честь і хвала. Хай буде честь і хвала і прославлення Ісусу, честь і подяка вічна. Хай буде Ісусу честь і
завершення літургії Костьола вспоминаємо святого Бернардина Сієнського, святара, який народився в 1380 році неподалеку від Сієни, в Тоскані, в Італії. Уступивши в орден менших братів, францишканців, отримав пресбітерське посвячення, пройшов амаль усю Італію, закликаючи до навертання і відновлення релігійного життя, так само здійснення справ милосердності. Поширав набоженство до найсвятейшего ім'я Єсуса, істотно восприяв розвитку едукації і захованню дисципліни у своїх орденах. Покинув після себе теологічні трактати і помер у 1444 році в Англії. Сьогодні про заступництва святого Бернардина молимося, так як в опошні дні, місяці, за всіх потрібна наша підтримка духовна, за всіх медиків, працівників соціальних служб, так само обслуговуючи персонал в шпиталі, довіряємо Божій милосердності хворих, просячи об витримку, об ласки Духа Святого, так само умацование нашей веры, как мы могли годно скласть себе святейшую объяву и просить Бога за наши грехи. Споведаюся Богу всемогутному, и вам, братья и сестры, что совершили грехи, думкою, словом, учинком и занятием. Моя великая вина, тому прошу, найсвятейшую, за все Ивану Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай збудеться над нами Бог всемогутний, і отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Ласковой, что ты наполнил сердце святого святора Бернардина великой любовью до святого имени Иисуса. Праз его заслуги и настуги заступництва учини, как так само и мы, горочи Тебе любили, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владарцу едности Духа Святого, Бог прозущения вечные. Читання книги «Дії апостолів». У той дні ті, хто сподорожнішав Павлу, привели його аж до Афіна. Отримавши наказ для Сіли і Тимофея, щоб їх мало худшей прийшли до його, вернулися. Павел став посеред Павлу і сказав: «Мужи афінські, я бачу, що во всім ви побожні, бо коли я приходив і оглядав ваші святості, я знайшов алтар, на яким було написано «Невідомому Богу». Тою, чому ви невідаючи поклоняєтеся, я обвіщаю вам. Бог, який створив світ і все, що у нім, будучи паном неба і землі, живе не в святинях, збудованих руками, і не з рук чоловічих приймає служення, быццам вимаючи в нечі потреби. І Он сам дає життя і дихання, і усе. И Он створил из одного весь род человечий, как был на все поверхне земли, призначив установленные поры и межи их расселения,
шукали Бога. Може, намацають і знайдуть Його, бо Він недалеко від кожного з нас. Бо у Ім ми живемо, рухаємося і існуємо. Як некоторые з ваших поэтов сказали, и мы род Яковлев. Так коли мы належим до Божьего роду, то не повинны думать, что Божство подобно до золота ці сребра, ці каменя, до вияви мистецтва і чоловічої фантазії. І незважаючи на часи неведення, Бог тепер обвящає людям, щоб усі і повсюди каялися, бо Він визначив день, коли буде справедливо судити світ през чоловіка, якого признавши, і дав певність усім, воскресивши його з мертвих. Коли почули про воскресение з мертвих, одні насміхалися, а другі казали: «Послухаємо тебе про це іншим разом». Так Павел вийшов від їх, а некоторые мужи долучилися до його і повірили. Серед їх був і Діонісій Ареопагит, і жінка по імені Дамарис, та інші разом з ними. Після Павел покинув Афіни і прийшов у Коринт. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Земля и небо, полные хвалы Твоей. Земля и небо, полные хвалы Твоей. Хвалите Пана с небеса, хвалите Его у вышинях, хвалите Его все ангелы ягоные, хвалите Его все ягоные войски. Земля и небо, полные хвалы Твоей. Короли земли и все народы, князи и все судьи земли, хлопцы и девчаты, старцы и подрядки. Земля и небо, полные хвалы Твоей. Нехай славять имя Пана, бо только Его имя вознесено высоко. Величь Его понад землей и небесами, и Он помножил он своего народа. Земля и небо, полные хвалы Твоей. Спев хвалы, усім Его побожним, синам Ізраїля, народу, який близько до Його. Земля и небо, полные хвалы Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, я попрошу Отца и дасть вам іншого утешальника, кабы з вами навеки. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тобі, Пане. У той час Єсус сказав своїм учням:
Яшчэ шмат чаго маю сказаць вам, але цяпер вам гэтага не знесці. Калі ж прыйдзе Ён, Дух праўды, навучыць вас усёй праўдзе. Бо не ад сябе будзе прамаўляць, а будзе казаць вам усё, што пачуў, і будучыню абвесціць вам. Ён уславіць мяне, бо ад майго возьме і абвесціць вам. Усё, што мае Айцец, гэта маё. Таму я сказаў вам, што з майго возьме і абвесціць вам. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Дорогие, черговый раз Евангелие еще не говорит про Духа Святого, який возьме ад Отца и обвестить вам, а значит, так само и нам. Святий Ян починає заповіду, як Ісус сказав своїм учням, про те, що є ще шмат, чого має сказати. Але тепер вам этого не знести. Думаю, что многие из нас имели в своем жизни такие моменты, когда думали, что ось еще трошки, и голова взорвется от разных думок, от великой колькости информации, от працы, что просто немагчыма чагосьці знесці. Што калі так яшчэ будзе працягвацца нейкі час, невядома, што станецца. Людмила усміхаецца, зараз такі час, калі не заўсёды магчыма ўсё знесці. І Jesús як бы гаворыць свядома гэтае слово, кажучы, што вы не можаце гэта знесці, але калі прыйдзе Ён, Дух правды, і навучыць вас усёй правдзе, тады вы зможаце гэта усвядоміць, вы зможаце гэта прыняць, вы зможаце гэтым жыць. Jesús кажа, што Ён не ад сябе будзе гэта гаварыць, але ад Отца. Святы Павел сёння, калі быў у Афінах, то апавядаў пра тое, што чалавек створаны падчас гэтай пропаведзі пры Арэапагу, пры алтары невядомаму Богу, расказваў нейка пра чалавека, пра увогуле сэнс існавання чалавецтва, пра тое, што чалавек ад пачатку запланаваны Божым творам, што Бог стварыў чалавека. Jesús скажа, што Дух Святы не от себя будет говорить, а от Бога, который створил человека, который ведает его досконало, ведает, сколько он может знести, сколько не может знести. Але сапраўды гэта магчыма толькі тады, калі мы адкрыемся да Духа Святого, калі яго сапраўды захочам прымаць, нават калі здаецца, што ўжо немагчыма больш зносіць, немагчыма больш працаваць, думаць, успрымаць нейкую інфармацыю, дапамагаць, ці зараз знаходзіцца, можа, хтосьці в ізаляцыі, можа, у кагосьці блізкія хварэюць, можа, хтосьці сам хварэе, асабліва калі гаворым пра медыкаў, якія пастаянна атрымоўваюць новых і новых пацыентаў, которые пастаянна хворыя, новых заражаных людзей і так далее. І здаецца, што ўжо гэта немагчыма больш, калі гэта закончыцца. Дух Святы прыйдзе ад Отца. Дух Святы, які з'яўляецца Богом, які ад Отца прыйшоў, ад Отца пасланы, Ён вам дапаможа, потому што Jesús скажа, тому я сказал вам, что возьме ад Отца и обвестить вам. Дорогие, в этом заключается Божья мудрость. Мы, как христиане, до этого ставимся таким чином, что учимся жить в Духу и правде, учимся жить с Духом Святым,
які нас усього навчає, які нас керує. І це не пустые слова, це слова, які Ісус сказав своїм учням, раз їх так само і до кожного з нас. І у кожну хвилину свого життя будемо послухняні Духу Святому, його жертва сили, навіть тоді, коли нам тяжко. Навіть тоді, коли нам здається, що вже більше немагчимо знести. Як ми справді наповнялися їм кожен день, черпали від його силу, мужність, моц, умели жить, любить, быть любимыми и обвещать Евангелие. Про заступництво святого Бернардина, членства, пресбитера, доверим Богу в молитве потребы всех людей. Молимся за всіх християнів, каб яни не піддавалися древним впливам і звичаям. Тебе просим. Вислухай нас. Молимся за пастирів Костюла, каб своїм життям і свідченням яни були справдною підтримкою для своїх вірників. Тебе просим. Вислухай нас. Молимся за всі народи землі, каб яни могли познати Христа і прославляти Його. Тебе просим. Вислухай нас. Молимся за тих, хто терпить від дефектів мовлення, а так само за глухонямих, каб людська добросочливість допомогла їм знайти своє місце у громадстві. Тебе просим. Вислухай нас. Молимся за нас тут присутних, каб наш життєвий вибір і рішення були згодні з Божою волею. Тебе просим. Вислухай нас. Боже, выслухай наши молитвы и ученика, помазывания молитвами святого Бернардина. Еще свое житие присвятит Твоей хвале, раз Христа, Пана нашего. Амінь. Молитесь, братья и сестры, я мои вашу веру принял Бога и Отец Всемогущего. Пример отвержу Твоих, на прославление и хвалу имя Своего, а так само на радість нам і всяку Божу святому. Усемогутний Боже, глянь ласкаво на дары, які ми Тобі приносимо, отдаючи пошану святому Бернардину. Учениками у житті наслідували прижовну ахвяру Твоего Сина, яка здійсняється в найсвятійшому сакраменті, раз Христа Пана нашого. Пан з вами. і з Духом Твоїм. Божу серце. Услышь Подякуємо Пану Богу нашому. Бога предать и справедливо. Справедливо гэта і справедлива, слушна і збавенна. Каб ми завжди і всюди Тобі складали подяку, Пане Святойче, всемогутний вічний Боже, праз Христа Пана нашого. Ми з радістю віддаємо пошану святому Бернардину, якого Ти дав, як даного пастиря для Твоєго народу.
Прикладом Його побожного життя ти нас узмацняєш, Його словами нас повчаєш, а праз Його заступництво отуляєш нас Твоєю опекою. Тому з анgelами і всіми святими ми прославляємо Тебе разом з ними і співаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, госанна на вершине, благословенный Той, кто приходит в имя Пана, госанна на вершине. Сапраўды Божа Ты святый, храніся усяляк святости. Тому просим Тебя, освяти гэтыя дары развою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас целом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, как добровольно выдал себе на муку, взял хлеб и, подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечерю взял келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його всі, бо гэта ёсць келих крови моей, нового и вечного заповеду, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Гэта чините на мою память». Это великая таямница веры. Отвержаем сердце Твою, а не играй служь, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего христианства. Успоминаючи смерть с мертвых, повстание Твоего Сына, оферуем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавления. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебя, да учить нас, приймаючи тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете. Удосконали его в любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Тадеушем и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага світу і дозволив уважити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вічному, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами и всеми святыми, які справедливо подобались Тебе, как с ними и мы хвалили и прославляем Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, С Христом и у Христе, Твое Божие, что всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошла и хвала, разве Тебя и вечная. Называемся детьми Божьими и не являемся, тому осмеливаемся сказать: «Отче наш, который в высоте, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и в земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим,
и не обоз нас у спокусу, а избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от всего злого, дай ласкаво супокой дни наши. Да поможи нам милосердности Твоей, как мы были заучены вольные от греху, и захованные от всякого неспокойно чекали исполнения счастливой надеи и прийти Збавца нашего, Иисуса Христа. Бо Твоего царства и моц и хвала на веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, али на веру Костюла Твоего, и будь ласкавый с образ Твою более дарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баран Божий, Який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баран Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баран Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам спокій. Божь баранок Божий, Божь той, кто берет на себе грехи света. Благословил я покликанные на вечеру Его. Пане, я не вартий, как Ты пришел на меня, а я скажу только слово, и будь я здоровья наша. Pan każe, ja budu paśnić owieczek moich i sam budu układać ich na odpoczynek.
Молимся. Пане Боже, этого сакраменту возлюби нас у справдной веры, деле якої ястомно працював і охвярував, що життю святий Бернарди, як ми завжди у словах і учинках її визнавали, праз Христа Пана нашого. Дякую всім за спільну молитву. Бажаю доброго відпочинку тим, хто працював. Набиратися сил. Завтра урочистість і Божестя Пана. Святая Мша у нас в 19 годин. Прощаємо спільної молитви. Ті дома, ті тут у каплиці. Брат Максим підказує, що обов'язково урочистість. Я казав вже в неділю, тому що полтора секунди, брат Максим каже, що прийміть Божие благословення. Пан з нами. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите в упокой Христа. Дякуємо Пану Богу.